Параграф 11. Способи розділення сумішей. Відомі різні способи розділення сумішей, серед яких найпоширенішими є відстоювання, фільтрування, випарювання. Відстоювання. Відстоюванням розділяють суміші, компоненти яких легко відділяються один від одного. Наприклад, суміш крохмалю і води. Невдовзі, після приготування суміші, ми бачимо, як крохмаль – Осідає на дно. Це тому, що він не розчинний і важчий за воду. Шар води розташовується над крохмалем. Слід зазначити, що повного розділення компонентів сумішевідстоюванням досягти не вдається. Частина води залишається з крохмалем, а частина крохмалю відділяється разом з водою. Проведемо розділення відстоюванням олії та води. Для повноти розділення використаємо лабораторне обладнання, що має назву ділильна лійка». Як і в першому випадку компоненти суміші не розчиняються один в одному, це тому, що олія легша за воду. Суміш помістимо в ділильну лійку. Невдовзі шар олії розташується зверху над водою, Чітко видно лінію розділу двох рідких речовин. Поворотом краника відкриваємо в ліці отвір, через який у стакан виливається вода. Після виливання всієї води кран закриваємо і олія залишається в ліці. Через верхній отвір лійки її можна злити в окрему посудину. Відстоювання один із способів розділення сумішей. Якщо компоненти суміші після відстоювання розшаровуються, то їх легко розділяти. Фільтрування. Розділення суміші рідини і нерозчиненої в ній твердої речовини більш повно можна здійснити способом фільтрування. Для проведення фільтрування потрібне додаткове обладнання, звичайна лійка, фільтр, скляна паличка. Фільтри це нещільні пористі матеріали, через які просочується рідина, але не проникають частинки твердого компонента суміші. Для виготовлення фільтрів придатні папір, тканина, шар піску, вата. Фільтрування це спосіб розділення суміші шляхом пропускання її через фільтри, що здатні затримувати частинки нерозчинного її компонента. На малюнку 26 показано, як проводять розділення суміші залізних ошурків і води фільтруванням. Суміш води і ошурків обережно по скляній паличці приставлені з боку лійки, Як зображено на малюнку, виливають на фільтр. Вода швидко проникає через наявні у фільтрі пори і стікає в посидуну приймач. Можна спостерігати, як у посидуну приймач надходить прозора чиста вода. Розміри залізних ошурків більші за пори фільтра, а тому сідають на ньому. Як і в попередніх двох дослідах, суміші вдалося розділити фільтруванням завдяки тому, що один компонент суміші не розчинявся в іншому. Випарювання у природі і побуті досить багато сумішей, частинки речовин, у яких настільки перемішані і малі за розмірами, що ні відстоюванням, ні фільтруванням їх не можна розділити. Наприклад, суміш води і кухонної солі проходить через фільтр повністю. Жоден з її компонентів не залишається на ньому. Яким чином розділити цю суміш? У таких випадках використовують інший спосіб: випарювання. Випарювання це видалення при нагріванні рідкого компонента суміші. На малюнку 27 показано приготування суміші кухонної солі і води та подальше її розділення за допомогою випарювання. Під час випарювання вода випаровується і перетворюється на водяну пару. На дні посудини, у якій здійснювали випарювання, залишається тверда речовина. Скарбничка знань. Крім розглянутих, існують інші способи розділення сумішей. Так можна скористатися властивістю речовин притягуватися до магніту. В цей спосіб розділення сумішей можна використовувати, якщо одна з речовин реагує на дію магніту, а інша ні. На магніщування властиве залізу і відсутнє в сірки, тому варто до суміші цих речовин піднести магніт. Це можна зробити через тонкий лист паперу, і суміш розділиться. Залізні ошурки притягнуться до магніту, а пісок ні. Використовуючи великі магніти на заводах з переробки металів, відділяють залізний лом від інших металів, що не притягується магнітом.